Бабиного літа струни натяглися, і співати хором коники взялися. Бо ж кому співати, як пташок немає, а краса навколо, серце завмирає. Виграє осіння щира позолота, а на струнах взята аж найвища нота. Вітерець повіяв, листячко впало, обірвалась пісня, струни замовчали. А на ранок сріблом вся трава покрита, закінчилась пісня бабиного літа. Свище буйний вітер, холод взявся рано, у верхів'ї дуба виграють органи.